Всім доброго дня. Приїхав на показ у місто Винники, показувати котедж. Подивіться, виліз на другий поверх котеджа, який пейзаж на місто Винники. Тут дуже гарно, коли сонечко світить. Ззаді ліс. Дуже класно. Площа котеджа. Один вже котедж ми продали, крайній. Ще залишилось три котеджі. Площа по 165 метрів квадратних. І вартість котеджа, двох середніх котеджів, по 99 тисяч доларів. Крайній котедж у нас коштує 133 тисячі доларів. Я вам покажу так чуть-чуть всередині котедж. Так, ось у нас вхід, тут вікна. Ось у нас іде вхід сам котедж. Тут у нас санвузол буде. В принципі, можна міняти з цієї сторони кухні, можна ще планування міняти. Так, ось такий пейзаж. Тут такі діляночка, тераса, вихід з котеджа. Ось у нас ми заходимо в котедж. Вітальня велика, гарними великими вікнами. Може бути кухня, там будуть сходи на горище, на другий поверх, тут санвузол, ще одна така, гардеробна може бути тут. У нас тут балкон, тут внизу у нас тераса буде, ось такий вихід, ось у нас місто Винники. У нас другий поверх, кімната, з гарними великими вікнами буде. Ліс буковий. Дуже гарно з такої сторони. Тут у нас паркові місця будуть так. В котеджів немає гаражів, але будуть паркові місця попри все із ліс. Тут у нас ще одна кімната. Вікна, тут будуть якісні вікна саламандр стояти. Кого зацікавило, телефонуйте, я вам покажу ці котеджі. Вони вже літом будуть готові.